Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Сьогодні є важлива новина – це офіційне повідомлення про звільнення населеного пункту Роботине у Запорізькій області. Це напрямок на Мелітополь, на Токмак. Що там нині відбувається, говоритимемо з речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександром Штупуном. Пане Олександр, я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть нам про ситуацію довкола, так, уже вечора, розкажіть нам про ситуацію довкола Роботиного. Наскільки міцно нашим захисникам і захисницям вдалося там закріпитися, і чи намагаються росіяни контратакувати? Ми продовжуємо закріплюватися в цьому населеному пункті, і тривають стабілізаційні заходи, розмінування та підготовка до подальших дій. Наші воїни мали деякі успіхи південно-східніше цього населеного пункту за цю добу, за останню добу. Угу. Які перспективи можуть відкритися для наших сил оборони після звільнення Роботиного? Ну, по-перше, якщо рахувати, що ця територія – це такий собі плацдарм, то, по-перше, ми зможемо завести туди трошки більше військ і будемо мати більші можливості для маневру. По-друге, все-таки роботи не знаходяться на автодорозі на Токмак, тобто це один з важливих логістичних шляхів. І, думаю, російські окупанти, ну, до Токмака нам трошки далеко, понад 20 кілометрів, і думаю, що росіяни його просто так не залишать, і потрібно буде битися за нього. Так, я зараз дивлюся на мапу Deep State, яка показує розміщення, зокрема, російських військ. І тут довкола Роботиного і БАРС, і мотострілецькі полки, і морська піхота. Тобто росіяни багато дуже сили туди стягнули. Ви говорили про те, що вони із інших напрямків перекидають теж підрозділи під Роботине. По-перше, звідки вони їх перекидають? І наскільки збільшилась кількість ворожої армії після того, як нашим захисникам вдалося просунутися в районі Роботиного? Я б не сказав про значне збільшення або якусь зміну значну оперативної обстановки. Справа в тому, що ворог перекидає війська, тому що йому потрібно, по-перше, поповнювати втрати, які він зазнає. Це по 300 десь осіб на добу, тобто це пораненими і вбитими. І це треба чимось заповнювати, тому особовий склад він підвозить. Але от уже справа по його якості – це вже інше питання. А що по якості? Ну, вони мають різну підготовку, скажімо, і деякі підрозділи зовсім не готові або слабо підготовлені в порівнянні з тими, що там стояли. Скільки ще у Росії є резервів для того, аби укріплювати саме цей напрямок і перекидати сили? Чи вже доводиться з інших напрямків переводити? Ну, на жаль, у росіян досить великий людський ресурс, тому поки що вони не мають, скажімо, великого дефіциту якогось, а от саме в кількості. А от по якості, звичайно, вони можуть бути і кращими. Донецька область – це і Старомайорське, Урожайне, і ще окремо Авдіївка-Мар'їнка. Яка там ситуація? Авдіївка-Мар'їнка, ворог продовжує там намагатися, штурмує, намагатися захопити ту ж Мар'їнку. Але наші хлопці не здають позицій. Я б не сказав про якесь велике збільшення бойових здійснень. Так, загалом на всьому Таврійському напрямку, порівняно з позаминулою добою, дещо збільшення відбулося з 13 до 19 бойових здійснень. Але я б не сказав, що це досить якась велика цифра. Значить, Старомайорське. Хочу наголосити, що ворог дещо посилив, збільшив кількість авіаударів. І от саме страждають недавно, не так давно звільнені села. Це теж Старомайорське, теж Роботине. Тобто ворог намагається
зменшити наш наступальний потенціал будь-якими способами. Це пов'язано, можливо, ще як одна з причин, те, що ми системно вибиваємо склади з боєприпасами різного рівня, це і батальйонного, і ротного рівня, і взводного. І у ворога, якщо є стволи, так звані артилерійські, то їм нема чим стріляти. Ну і наші артилеристи ведуть досить потужну контрбатарейну боротьбу. Так тільки за останні три доби на Таврійському напрямку було знищено 22 артилерійські системи і міномети, і ще 15 було пошкоджено. Зрозуміла, робота ведеться потужна. І за кожен метр звільненої землі ми маємо дякувати нашим захисникам і захисницям, які в таких надзвичайно складних умовах, але все одно просуваються. Дякую вам за інформацію. Це був речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.